На прийом до красноармійського міського голови сьогодні записалися більше 30 жителів Роденського. І одним з перших питань пролунало погашення заборгованості по заробітній платі працівникам комунальних підприємств, які були ліквідовані, а майно заарештоване. За вирішенням проблеми Руслан Требушкін звернувся до юриста міськвиконкому. Наталья Витальевна, смотрите, от вас нужна помощь жителям, помочь организовать иск в суд. Им должно коммунальное предприятие задолженность по заработной плате, чтобы правильно подсказать им, чтобы составить иск и подать в суд. Потому что деньги есть на коммунальном предприятии, но они неправильно первый иск подали на исполком. Исполком отсудился, вот теперь нужно правильно оформить, чтобы суд дал разрешение и исполнительная служба вернула деньги, заработанные жителям. Хорошо? Не менш гостро постало і питання працевлаштування технічних працівників загальноосвітніх закладів, які потрапили під оптимізацію. Хотіли роз'яснити, щоб ви нам мали право нас, як не пенсіонерів, сократити. Технічка, ну, восьмая школа. Жінкам пообіцяли у проблемі розібратися вже сьогодні після прийому, а також забезпечити їх роботою. Цікавилися городяни і можливим подальшим підвищенням вартості водопостачання та водовідведення. На це отримали пояснення, що поки зміни тарифів не очікується. Ознайомили із механізмом розрахунку вартості цих послуг. Серед звернень жителів також консультації щодо оформлення земельних ділянок, упорядкування робіт з проведення інтернет-мереж, прокладання тротуарів. Говорили і про стихійні сміттєзвалища на міському кладовищі. Наболевший вопрос кладовища. Мои родители, участники Великой Отечественной войны, находятся в мусорнике. Я уверен, что мы в течение ближайшего времени наведем элементарный порядок. Ну, то есть это мусор, обрезка деревьев. Если обратили внимание, вот как ехать на, с Красноармейска на Родинское, да, то есть там уже начали приводить в порядок, и так по всем кладбищам. То есть мы планируем навести элементарный порядок до поминальной недели, а вообще системно каждый год заниматься благоустройством, озеленением, освещением и так далее. То есть этому вопросу будем уделять внимание. Зверталися жителі і щодо встановлення батареї у під'їздах будинку номер 20 по вулиці Миру, які кілька років тому після розмерзання зрізали, і ремонту парадних, і встановлення піддашків. Але чи не найбільше невдоволення городян викликають діряві крівлі. Люди жалуются, потому что текет кровля, разрушены дымари, через них идет все в подъезд. Выбрасывали в интернет даже по некоторым адресам ужасное состояние подъездов. Вот. А ясное дело, что если разрушен подъезд, его надо штукатурить. В городе у нас нет штукатуров. Проблема кровли злободневная. А какой адрес? Ленин, 40, квартира 45. Красолиманская, 56-24. Три года назад сделали крышу, она протекает. Я инвалид. Группы прихожу с больницы, а у меня мало того, что крыша течет, у нас и проводка вся перегорела в квартире. Як зазначив Сергій Федоров, ця проблема у місті є першочерговою для вирішення. Мы пришли, сделали инвентаризацию. С 200 домов нам надо делать крышу в 170 домах. И мы взяли для себя приоритет – это сделать кровли все, отремонтировать и направить все деньги, все коммунальные средства на кровли. А ось голова одного з роденських об'єднань співвласників багатоповерхових будинків звернулася з проханням допомогти матеріалами для відновлення водомережі. Це прохання підтримав і роденський міський голова. Оля Ніколаївна, я тільки присоєднуюсь, ну, як би, взагалі, да, просимо від імені жителів, да, від імені міста, якщо була б можливість, щоб нам на матеріал і на центральне отоплення у СМД, в частности, очень много у нас... Давайте мы не так, мы проведем конкурсы, там 5, 10, может 15 тысяч гривен между СМД, тех, кто там сами занимается, что-то делается. В целом по Красноармейску, да, лучший двор, лучший дом, лучшая улица, готовьте проект. Загалом усі проблемні питання городян перші керівники уважно вислухали, які, можливо, будуть вирішені негайно або у найближчі дні. Інші внесені у план подальших робіт з покращення умов проживання мешканців Роденського.